трохи вже пристреляна. І за то і швидко тікаємо з неї. Бо може зразу бути приход по ній. Це фронт на Авдіївському напрямку. Були спроби з їхньої сторони, потім ми відбивали, а зараз все стабілізувалося. Ну тут позиції, грубо кажучи, з 14-го року, вірніше, з 24 лютого вони просунулись менше, ніж за 3 кілометри. При цьому поклали тут море народу, техніки, а пройшли менше 3 кілометрів. Сьогодні ми працюємо з розрахунком граду старої, але ще дуже і дуже актуальної зброї сучасної війни. Але цей град – це вже не радянський град. Досвід та реалії сучасної війни навчили оборонців застосовувати цю установку залпового вогню в новому режимі. Один. Давай! Гра – це та зброя, яка розрахована на масований залп, постріл цілим пакетом ракет, але в сучасних українські реактивники навчилися використовувати отакі поодинокі пуски або пуски подвійних ракет і тим не менш влучати в ціль. Все завдяки постійній роботі із аеророзвідкою, системами зв'язку та коригуванням в режимі реального часу, а перш за все досвіду цих чоловіків. Але коли є ціль, на яку необхідно витрати пакет, ми також працювали пакетами повними по ворогу. Але зазвичай це от такі, да, короткі? Так, так, так. Зазвичай це короткі, до 5 снарядів достатньо. Чому до 5? Тому що більше 5 вже є можливість ворогу засікти наше місце, більше можливості засікти наше місце знаходження. Доки ми працюємо, декілька разів переїжджаємо з точки на точку, надовго на одному місці не затримуємось. Ми працюємо зараз контрбатарейна відповідь противнику, тому що вони активізувалися по наших хлопцях. Виловлюють. І наша задача їх мінімум, максимум, вірніше, погасити, вбити, а мінімум притушити, щоб вони зрозуміли, що не просто так їм це обійдеться. Завдяки сучасному зв'язку розрахунок завжди в режимі онлайн отримує максимум необхідної інформації. От зараз розрахунок відстрілявся і змінює позицію, тому що в небі працює російська аеророзвідка і стояти на одному місці довго не можна, бо щось може прилетіти і прилітає. А власне, отак відбувається робота розрахунку граду. Вони постійно змінюють точки, стріляють, знову змінюють точки. І далі знову чергування на одній із таких замаскованих позицій очікування. Хлопці періодично дивляться та слухають небо. Зараз доволі дуже багато у них появилось птахів, дуже багато. І зараз трохи реп хоч нам додали, хоч трохи реп, то зараз більш трохи ефективно. Трохи менше стає. Досвідчений, харизматичний артилерист із позивним «Сивий» розповідає, наскільки змінилося використання цієї старої, але все ще грізної зброї. Я, скажімо, виходець із школи Радянського Союзу і військове училище закінчив в Ленінграді чисто по артилерії. Значить, цей. То я був командиром такої батареї в 85-86 році. То щоб навести розрахунок, ну одним так ми не робили, ми батарею наводили. Треба було 35 хвилин. Це перед тобою повно книжок, ПУО називається, прибор управління огнем, бусолі, там все, це прив'язка. І 35 хвилин це на відмінно, а 50 хвилин це на 3. Зараз 3 хвилини, і ми вже через 3 хвилини, бачите, яка різниця, значить, в цьому. А невдовзі розрахунок знову на вогневій. Руслан Смичук, Вадим Ремонт та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.